Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює я, Юна Мітрашко, сурдопереклад Оксана Фіновська. Цього року виповнюється 31 рік з моменту страшної техногенної катастрофи і величезної екологічної біди світового масштабу на Чорнобильській атомній станції. І масштаби цієї катастрофи могли б бути незрівнянно більше би, якби не люди, які той час працювали на місці події і ліквідували, захищали наше здоров'я і життя багатьох. Сьогодні вони у нашій студії, і я рада вітати і знайомити вас з ними. Отож, знайомтесь, Лідія Юрівна Соболь. Доброго дня. Пані Лідія – заступник голови Хмельницької міської організації Всеукраїнського громадського об'єднання інвалідів «Союз Чорнобиль-Україна». Також Володимир Федорович Лук'янчук – голова Хмельницької міської організації інвалідів «Союз Чорнобиль-України» та Володимир Анатолійович Якимчук, голова обласної організації Всеукраїнського громадського об'єднання інвалідів «Союз Чорнобиль-Україна». Таке довге назва, але такий почесний титул. Я рада вас сьогодні вітати у цій студії. І на початок ефіру, в цей такий скорботний день, хотіла б вернутися до таких гарних подій. Адже минулого року той самий четвертий енергоблок був накритий захисним саркофагом. Хочемо зараз повернутися і згадати, як це було у нашому сюжеті, і повернемось в студію для обговорення. Захисну споруду вагою 36 тонн, 108 метрів у довжину і 110 у висоту встановили 14 листопада 2016 року. Від місця будівництва саркофага до АЕС шлях пересування конструкції склав понад 300 метрів. Планується, що термін експлуатації другого за рахунком саркофага складе близько 100 років. Очікується, що нове покриття дозволить демонтувати сам четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС. Для цього всередині нову арку обладнали системою кран, які допоможуть дистанційно регулювати і розбирати старий саркофаг. За оцінками фахівців, всередині старого укриття знаходиться не менш як 180 тонн радіоактивного палива у різному стані і близько 30 тонн пилу, що містить трансуранові елементи. Старому укриттю було більше 30 років. Його звели незабаром після катастрофи на станції 26 квітня 1986 року. Термін служби цього об'єкта закінчився ще 10 років тому. І після цього його старі конструкції неодноразово зміцнювали. Демонтаж старого саркофага повинен бути завершений до 2023 року. Отож, скажіть, як ви вважаєте, чи ми можемо після такої події говорити, що на сьогодні проблему вирішено, і не боятись повторення такого факту в історії, який був, пане Володимир Анатолійович? Ну, нам важко судити. Ну, є одне таке слово, що наші проблеми чорнобильські не вирішені. Одним укриттям саркофага це не значить, що вирішені наші проблеми. Так, да, для зони, для держави в цілому зроблена добра справа, але нам від цього не легше. Якщо на 30-ту річницю, в минулому році, яку ми трагічно, держава на нас не звернула уваги, були представлені обласною державною адміністрацією, в адміністрацію президента, президенти люди до нагородження державними нагородами не отримали. Не було то, що обіцяли, навіть пам'ятну ювілейну медаль 30 років аварії на ЧАЕС виготовити, і то не зробили. Яка може бути мова про відношення? Відношення до нас, чорнобильців, на нашу думку, край негативне. Якщо в цьому році спромоглися єлі просунути закон, ще президент не підписав, про статус і захист потерпілих внаслідок Чорнобильської катастрофи в 48 статті, четверту зону відновити і дати дітям кошти на харчування, і 50 статті відновити в разі втрати годувальника сім'ї, годувальниці, чоловік чи жінка після смерті годувальника має можливість отримати 50% пенсії. Оце такі здобутки. Жодної гривні, я говорив позавчора
нашим головним лікарем, онкологом. Жодної гривні не виділено на онкохворих з державного бюджету. Жодної гривні не виділено на будівництво житла. Хіба це відношення? Ми такого не заслужили. Дякую, пане Володимир. Соціальні питання завжди стояли гостро, і ми ще не один раз сьогодні їх піднімемо. А зараз хочу надати слово ще Володимиру Анатолійовичу. Ми показали сюжет відносно об'єкта укриття. Ви розумієте, справа в тому, що після аварії ми проводили роботи спорудження цього об'єкта, саркофага. Тоді були надто високі рівні радіації. Люди працювали в надто складних умовах. Якщо враховувати той період, а я хочу нагадати, це була весна, потім літо, стояла дуже велика спека, жара. Люди працювали в неймовірно важких умовах, тому що ми мали одяг, захищали, мали респіратори. Все обличчя, все воно весь підсікав по обличчю, треба було чимось дихати. Ми його не бачили, не відчували, але ми відчували, ми знали, що кругом високий рівень радіації. І ці хлопці, які працювали безпосередньо на кришах, цих, де були обломки, скидали. Там достатньо було декілька хвилин для того, щоб отримати смертельну дозу радіації. От. І ви бачили неодноразово по телебаченню, значить, як вони знімають, як вони тікають у свинцових костюмах і так далі. От. Тому це єдиний, звісно, в світі такий захід проведений, це укриття, за такий короткий термін, скільки там було металу вкладено, скільки людських сил туди було задіяно для цього укриття. І, звичайно, порівнюючи те, що тоді ми робили, і те, що зараз влада зробила, зробивши ще один об'єкт укриття, зовсім інша справа. Зараз рівень радіації там-то є, але не настільки високий, які перешкоджали виконувати цю роботу. Дякуючи інвесторам за кордону, тому що це не тільки наші кошти, не тільки нашої держави, а й інвестори вкладували великі кошти, так? В більш спокійних, нормальних умовах, звичайно, вони зробили це укриття, і воно набагато краще, ніж те, що зробили ми. Тому що воно наше, те укриття, яке ми робили, саркофаг, він був розрахований максимум на 10 років, а простою ми знаємо 30 років, так? Цей же ж об'єкт розрахований на 100 років. Але, як сказав Володимир Анатолійович, він правильно сказав, що саме укриття, це ще не значить, що вже вирішена вся проблема. Адже ми знаємо, що радіоактивно забруднена територія всієї, будемо казати, 30-кілометрової зони. І не тільки 30-кілометрової зони. 30-кілометрова зона – це зона відчуження, зона добровільного і гарантованого відселення людей. А є ж зони радіоактивного забруднення, в тому числі нашої Хмельницької області, території, які теж мають радіоактивне забруднення. Ми це знаємо. Але зараз ми говоримо про хоча б про атомну електростанцію і про 30-кілометрову зону. Тому що там на сьогоднішній день рівня залишається. Ми знаємо, що довготривалі ізотопи радіоактивні, період на піврозпаду сягає десь більше сотні тисяч років. Тому сказати, що повністю ця проблема вирішена, такого сказати ми не можемо. Звісно, воно буде сприяти покращенню екологічної ситуації в зоні, і не тільки в зоні, дасть можливість працювати, контролювати періоди розпаду тієї радіоактивності, яка там є, безпосередньо заложена на цьому енергоблоці. Можна вже працювати більш безпечно. Але це питання не вирішено. Я вже не кажу, ми пізніше, мабуть, скаснемося щодо соціальних питань, але на наш погляд, воно сприяє, але це ще не значить, що воно повністю наше вирішено. Дякую, пане Володимир. Накриття четвертого енергоблоку саркофагу можна назвати просто новою сторінкою, так, у цій історії. А які події мали наслідки 31 рік тому? Давайте зараз подивимося у сюжеті і згадаємо. Аварії на Чорнобильській атомній станції я почув від людей, які приїхали з роботи. Це було в селі, тоді теплий день був, і люди займалися, в тому числі я, картошку садили. Я не повірю, що аварія, не повинно бути зрива, як то кажуть, як такого. Може пожар якийсь буде, може ще що. Ну, щоб зривалася станція, це не повинно, це нонсенс. Як то кажеться. Але батькове серце, як то, мабуть, чує,
дитина залишилася у нас в місті. І я на мотоциклі поїхав, де то кілометрів 12, доїжджаю до міста, а місто оцеплене міліцією. Приїхав я додому, точка, слава Богу, дом було. Я не спеціаліст, не еретик, я сам автомеханік і працював в гаражі, який обслуговував атомну станцію. Говорю, закриваю вікна, форточка, все, і сиди поки вдома. Ніхто нічого не говорив. І це, я рахую, саме більше на російській мові, як преступлення, що місцева влада і Прип'яті, і районна, і обласна не сказали. Просто-напросто не було об'явити людям по радіо закрити вікна, форточки, сидіть вдома до вияснення обстоятельств така. Це не було зроблено. На атомної станції виїжджайте, там 3-4 блок горить крыша. Алло, Полесская? Да-да. В першу чергу, коли аварія случилася, це пожежники. Пожежна частина у нас було дві. Одна була біля станції, друга була в самому Прип'яті. Командир цих частин був Телятников, майор Телятников, герой Радянського Союзу. Що я хочу сказати, що пожежники, рядом атомна станція, але в їх одежі не було. У їх обикновенна одежа, та, що для пожежників, брезентова. Захисту від радіації у їх не було. І дякуючи пожежникам, ми, як то кажуть, ще живемо і сидимо тут, наче був би ядерний зрив. Це 7 числа, в 14 годин тільки висели людей. Сказали, об'явили по радіо взяти продуктів на 3 доби і документи. Все. Зараз говорять про патріотизм, а він тоді, по-перше, був, по-друге, люди розуміли, що якщо твоя хата горить або сусіда горить, то потрібно її тушити. Нікому не потрібно було повторювати два рази. Раз сказав, люди розуміли, півслова. Ви знаєте, після того відео в мене в самої аж мурахи просто по тілу. І дуже хотілося б запитати, можливо, це тяжке питання, що в цей день згадуєте ви? Ну, що сказати? От дивишся, зараз і все повторяється, все стоїть перед очима, хочеться плакати. Тому що згадуєш ті події, згадуєш своїх колег, які, на жаль, на сьогоднішній день немає. Це страшно. Але ж свою роботу я почала вже 3 травня. Ліквідація наслідків цієї біди по довгу своєї служби, санепідслужби. Значить, розпочали роботу вже в травні, коли, значить, був наказ брати проби води, продуктів,
ну, всіх харчових продуктів, які ростуть на це, і могли загрязнятися при зборі їх. Робили день і ніч, доставляли продукти, робили дослідження радіологічні. Не знали ми інформацію тільки те, що нам розказували люди, які до нас приїжджали на пост, значить, які прибували звідти. От, і от вони розказували, ми знали. Пізніше вже почала інформація поступати із засобів. Наша організація вже в складі повної. Значить, це комунальна служба, служба гігієни, праці, епідвідділ, в який я входила, значить, лабораторії, лабораторія комунальна, сангіг-лабораторія, дітей і підлітків. Ну, в общем, всі в складі, яка наша вся санепідслужба, всі виїхали в Чорнобиль. Значить, це було 17-го. Липня. І були ми по 2 серпня. Ви весь цей час були там, в Прип'яті? Так. Весь час у Чорнобилі. Чорнобиль. Значить, ми виїхали рано, значить, як завжди, в нас дали нам автобус. Автобус ще довго чекали, нам міняли другий, тому що той не зміг виїхати із території. Нас проважали на сьогодні теж, на сьогодні покійна. Церкова була за роздрав відділом, от, з наставленням, там всі плакали, всі. А ми їхали, ми якось ми ще повністю не розуміли, куди ми їдемо і що. І коли вже поїхали під Київ, під Києвом я вже не говорила, вже голос сів повністю. Ну, теж поїхали за автобусом, тому що цей автобус далі не їхав. Страшно, по дорозі йшов транспорт, транспорт із бетономішалки, швидкі, пожежні, ну, взагалі, транспорт весь Київ, і це рух був дуже переповнений, дорога переповнена, ну, значить, десь в 3 години ми приїхали туди, по дорозі це був перший шок, коли до нас сіли ліквідатори, які, хлопці, які їхали із іменно з реактора. Діти в білий, значить, всі в масках, всі молоді, ніхто, вони такі втомлені, такі замучені. І прийшли, ну, де були місця свободні сіли, а де отак попадали просто на пол. І ніхто, ні один не проронив ні одного слова. Це було вже видно, які люди виснажені, які були в них не тільки моральний, а й фізичний стан. 3 години ми поїхали на помивку і нас розмістили, зустріли нас сумчани, яких ми міняли, ну, і помістили нас в районній лікарні, в хірургічному відділі. Правда, нам ще ніхто там не підготовив ні постілі, нічого, були матраси криваві, подушки криваві, так як хірургічне відділення. От, всюди тікла вода, всюди, ну, так якось, ну, не можна було представити, в якій реальності ти живеш. Рано піднялися і за роботу. Працювали по 17-18 годин, тому що нам треба було рано поїхати і проконтролювати закладку харчових продуктів, якість харчових продуктів. А потім ми перевіряли значить, умови проживання людей, умови роботи. В той час, значить, якість питьової води, тому що водопровід дуже часто рвався, і це було катастрофічно. І ми, звісно, мились кожен вечір, переодівались, але ж ходити в солдатських черевиках було дуже складно. Буває так, що ти пішов, а ноги за тобою лишаються. Сама ситуація в Чорнобилі. Вам не передати. Пусті дома, все саме таке от вражаюче.
висять вицвівши вже на той час із травня і по серпень місяць, вицвівши дитячі речі. От я, мені дуже запомнилося, якийсь висів коричневий плащ. Він повертався однією стороною, все руками махав, значить, коричневий, тут він повертався другою стороною, вже він білий, вицвівши. Домашні тварини. Значить, це коти, собаки, кури, які вже встигли на той час вже поповнити своє покоління. От, і бігали, значить, падали на задні ноги. Все, ми ніяк не могли поняти, а що ж вони так падають на ноги. Потім і в нас таке случалося, що йдеш, і в тебе відказують ноги. Було дуже таке моральне виснаження, дуже, не говорячи віччя. Про фізичне, відчай. Да. От, дивилися на, ну, їхали в район, виїжджали, ну не в район, а по 30-кілометровій зоні, от, і дивилися на ці покинуті хати. Деякі з них вже були, їх хтось уже попрацював. Заходили, тому що нам треба було взяти, застрягали ми в цьому піску, треба було взяти якусь доску, щось треба було взяти, і заходили в цей відкритий будинок. І от враження, як тільки от хтось вийшов, це в одному, а в другому розкидано все, всі фотографії, все повністю. І люди старалися ще приходити додому, вертатись. І один раз ми їхали, значить, по 30-кілометровій території і побачили, що йде троє людей. В них був дідусь і дві бабусі. І коли ми побачили, що машина зупинилася, вони почали тікати, падати в рови, тому що боялися, що це буде міліція, щоб їх вернули назад. Додому. Значить, коли ми зупинились і почали їх кликати і казати, ви не бійтесь, ми лікарі, ми не міліція. Вони до нас підійшли і, значить, попадали прямо нам в ноги і кажуть, що ми йдемо додому, ми там нікому не потрібні, от куди нас відправили, ми хочемо додому, хочемо вдома померти. Ми їх, звичайно, взяли в свою машину, відвезли. Ну, це теж не передати, дивитись, як вони йшли до своєї хати, це на колінах повзли і землю цілували. Ну, дякую, мені вам, тяжко далі говорити. Да, дякую вам велике за ваші спогади. Володимир Анатолійович, що ви згадаєте в цей день? 28 числа квітня місяця прийшла урядова телеграма на облвиконком. А облвиконком вже давно, на агропром. А я тоді працював начальником обласного транспортного об'єднання Хмельниця Агропромтранс. Поставити понад 400 автомашин. Ми 28-29 розробили схему, графік поставки машин. В першу чергу були підняті колони. У нас було в складі сільгостехнік колони літер Т. Понад це рота автомашин, коло 80 автомашин. Це Славута в першу чергу пішла, Тіофіполь, Красилов, Стара Синява, Хмельницький, Ярмолинці. І далі ми доукомплектовували транспортом райсільгостехніки відділень. Сам я прибув 1 травня ночі. Раз Володимир Федорович був, у мене було тоді новосілля. Ночі ще телефон не був проведений. Провели посильний, прийшов, приніс телеграму з командою терміново виїхати в Чорнобиль. Я своїм нині покійним заступником Дєвітюрюковим Володимиром Константиновичем ночі виїхали, приїхали в Житомир, якраз це вже була Пасха тоді була. Приїхали на 30-кілометрову зону, нас не пускають. Вже був пост організований, це вже 4-5 день. Але тут їхала урядова делегація, там супроводжували автомашини. І ми, ну, просто на нас не звернули увагу, бо не до нас було. І ми з ними пристроїлися за цією колоною, і ми швидко приїхали в Чорнобиль. Ми по дорозі зустрічали вже машини, які йшли звідти, завантажені. А по узбіччях стояв транспорт Мінавтотранса, тобто автобуси. Автобуси, тубуси, київські парки і ближчих областей для вивозки населення.
Ну, коли штаб нас розміщався на автовокзалі в Чорнобилі, приїхали, звісно, хаос, нічого не можна знати, а вечором нам треба було доповісти, де машини. А ми тоді Олександр Іванович Ткаченко, будучи майором, очолював службу ДАІ Республіки, наш хмельничанин. А ми з ним перед тим, коли проважали машини на Чорнобиль, проводили інструктаж. Ми приїхали в районний відділ міліції, я його знайшов. Він нам допоміг з хлопцями, обзвонив, і ми об'їхали, скільки могли, понаходили машини. Звісно, як Ліда Юрійна казала, це жуть. Перше, що коли ми під'їжджали, рудий ліс. Це ж весна, все цвіте, все буяє, а ліс рудий. Ми ще не могли зрозуміти, що це таке. Поїхали вже коли по селах, люди вже починають евакуювати людей. Ну, що людина може з собою взяти? Нічого. Перша необхідність, взяла там ту книжку, паспорт чи якихось пару гривнів і щось там їсти, і все. Всім об'ясняли, і ми так чули з розмов людей, що це на декілька днів, це три, як Іван Петрович казав, це 3-5 днів і ви будете вдома. Але, на жаль, люди не знали, що вони не прийдуться. Ніхто нічого не знав, та й нам нічого не сказали. Нам сказали укомплувати автомашини, шерстяних речей не брати, взяти на 3 дні водіям харчування. Все. А там дозволили вже і вино пити, там вже всю округу. Всі магазини вже були опустошені, вже нічого не було. Ну, що характерно, було організовано дозаправка автомашин по трасі, що ніхто не блудив, не шукав. На трасі стояли заправщики, візовози заправляли, і поток машин. Уйма їх, мабуть, і на цей період, може, і не треба було стільки. Вони створювали пробки, ну, організовано було. І це швидко і оперативно було організовано. Якщо приймало участь в ліквідації наслідків аварії понад 2 мільйони 600 тисяч чоловік, це треба було організувати. Це велика титанічна робота проведена. Дякую. І тими людьми, що там. А штаб розміщався в міськвиконкомі. В підвалі сиділи, зв'язок був тут, а штаб на першому поверсі. Ми вечором доповіли на штабі, потім дали нам супроводжати, щоб ми ще з ними об'їхали, що там. А в село приїжджають, вже нікого нема. Ходять там самиці будії, ловили цю скотину, возили на Рівненський м'ясокомбінат, київський два м'ясокомбінати. Під Києвом там була створена така велика в лісі обора. Вивозили туди ніяких накладних, ніхто, нічого. Все, команда вивезти. А що воно далі? А потім вже ми працювали вахтовим методом, по графіку ми направляли туди по 20-30 водіїв, нам машин звідти не віддали. І туди їздили на 10-15 днів люди. Так, да, велике лихо пережили. Дай Дякую. Бог, щоб воно ніколи не повторилося. Дякую велике вам за ваші спогади. Зараз я хотіла би ще торкнутися в нашому ефірі такого шкурного питання, що саме соціального життя стосується вашого і нашого кожен день. Під час зустрічі міністрів Кабміну з журналістами наші журналісти записали коментарі Андрія Реви, міністра соціальної політики. Давайте його послухаємо і потім прокоментуємо. Умови для отримання якихось преференцій, допомоги, пенсій, вони повинні бути єдиними. І для тьоті Маші, яка мете вулицю, і для президента України. Ясно, що в них пенсія буде різна. Але не тому, що вона тьотя Маша, а він Петро Порошенко. Тому що в них зарплата різна і термін сплати різний. Але підходи для всіх однакові повинні бути. І це кожна людина повинна знати. Я часто, коли слухаю, от приходять до мене поважні люди, там чорнобильці, нам треба пенсію. Я кажу, слушайте, ну от ми ж повинні мати єдиний закон. Да. Для всіх один? Да. В тому числі для вас? Ні.
Чого? Ну, ми ж захищали країну, ми там атом приборкали, кажу. Да. Але яке це має відношення до пенсії? Ваше пенсійне забезпечення – це ваша трудова діяльність. І ви повинні її отримувати в результаті, як наслідок того, скільки років ви платили страхові внески, а не де ви займалися. Чому, коли прийдуть, наприклад, ветерани АТО і скажуть, там Україну захищали, нам теж пенсія повинна бути різна. Підхід повинен бути один для всіх, крім військовослужбовців. В них окремий пенсійний закон, який передбачено, це 17 статтею Конституції України. Для всіх інших цивільних осіб в Україні підходи і правила повинні бути один. Я прошу коментувати. Проблем чорнобильських, як ми від Марса. Солдати строкової служби, які були призвані, він знаходився на криші реактора 20-30 секунд, скидали радіоактивний графіт, втратив здоров'я. Багато з них відійшло, а інші мучаться до сьогодні. Він втратив 80-90% здоров'я. І сьогодні йому розказувати, що в нього реві, що повинен бути по заробітку, а тоді солдатові скільки? 3,50 чи скільки? 3,80. Чи 3,80 давали. Це підхід, це він розуміє наші проблеми. Та нічого він не зробив. Одна тільки болтовня і обіцянки людям. Скільки можна обіцяти? Пора вже щось, ми не проти, розсрочити. Вже 5 років йде мова за ці пенсії. Особливо друга категорія наказана чорнобильцю. А їм ніяких. Казали, буде 4 тисячі пенсії, а вон ніхто нічого. А що таке 4 тисячі пенсії? Це сьогодні на ліки, безбожні заоблачні ціни на комунальні послуги, і на харчування, і на одежу нічого немає. Отако, коли прибедеш прийом чорнобильцю, послухаєш, голова кругом йде. Не можна так відноситись. А влада все обіцяє. Скільки можна обіцяти? Та недостойна ця влада сьогодні. Люди втратили здоров'я. Багато життя. У нас Хмельниччина, з Хмельниччини разом з військовими було направлено в Чорнобильську зону понад 20 тисяч чоловік. Сьогодні біля 10 тисяч. Хай трохи виїхали, десь поміняли місця. Но скільки відійшло людей? Як можна так говорити, що... А яка тоді зарплата була? Тоді була інженера 145 гривень. Так, да, водії, які працювали на КАМАЗах, мали по 600-800 гривень. Так, да, у них пенсія там 7-8 тисяч. Але той інженер, що працював чи по експлуатації, чи по ремонту і попав туди, так як Іван Петрович, де він може набрати тої... Але їм треба щось говорити. Ну, нас дивує. Дивує. Все, кожного року нам звужували і звужували наші чорнобильські закони. Закон, вроді, був прийнятий першочергово, ну, не паршивий закон, не можна так сказати. От Володимир Федорович, ми починали цей чорнобильський рух на Хмельниччині. Заснували, в кожному районі трьох немає чорнобильської організації. І кого не спитай, всіх проблеми. Всіх проблем. 5 гривень в середньому держава виділила коштів на безоплатні ліки. Що ти купиш за ці? Зеленки зараз не купиш на ті кошти. Зараз запровадили програму «Добротні ліки», да? Чи як то? Доступні ліки. Доступні ліки. Доступні ліки. Так, сума вроді нормальна, 16,6 мільйона гривень виділено для області. Ну, коли подивитися перелік тих ліків, наприклад, а Чорнобилі – це гіпертонік, діабетик. Для діабету два препарати, ну, там вони так цікаво зроблено, що вони діючої речовині написані. Два препарати. І то такі, що вони копійки вартують. Чи для гіпертоніків. І то, що ця програма сьогодні не працює. Хоча вже рецепти почали виписувати ще в 6 районах, що то там не було на вчора. Хочу ще встигнути надати слово Володимиру Федоровичу. Прослухавши, як сказав міністр соціальної політики Герева, його таку інформацію,
Де удаєшся, як такого рівня чиновник може так розмовляти? Адже ми, ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції, нас держава послала за те, щоб ми могли захистити всіх остальних, все людство, я би так сказав. Тому що, якби не ми, то, мабуть, ні України, ні бувшого Радянського Союзу, ні Європи, мабуть, не було би. А ми, коли я приїхав туди, в Чорнобиль, я був по лінії військкомата призваний, вже в червні місяці, 8 червня ми були в Чорнобилі. Ми знали, що ми їдемо на військові збори. Коли приїхали, ми нам сказали, що ми будемо приймати участь в ліквідації аварії на Чорнобилі. Ми знали, що на збори можна було на 30-40 днів, не більше. Ми приїхали туди, командир медсанбату сказав, що ми приїхали на 6 місяців. Тобто зразу вже виходить так, що нас туди як заложники відправили. Вахтовим методом спочатку люди працювали тиждень, 10 днів, 2 неділі. Нам же тут сказали чітко, 8 місяців. Тобто ми зразу були заложниками, думали, що ми там маємо всі, як кажуть, лягти, своїми життя положити для того, щоб врятувати світ, я би так сказав. Ми ніхто не жалівся на свій стан здоров'я, на все, як вже казав Іван Петрович. До речі, Іван Петрович Клименко, це наш член нашої ради міської організації «Союз Чорнобиль України». Він і працював там і ліквідував аварію на атомній електростанції з нашими колегами, він там працював разом. Розумієте? І сьогодні про таке заявляти, адже потім, я не буду зараз все це розказувати, потім вийшов закон в 91-му році про статус соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Це законом чітко розписано. Ми не кажемо про наші пільги, ми кажемо про те, що держава заборгувала, в цьому законі було написано, відшкодування за втрату здоров'я. Всі ми, практично більшість ліквідаторів, втратили здоров'я, значить, і держава в законом визначила чітко відшкодувати втрату здоров'я людям, ліквідаторам. В законі було передбачено, який розмір пенсій буде встановлений цим людям. Нам нічого потрібно не треба було. Але влада в свій час, ще попередня влада, сказала, зробила ворогами з населенням, якби нам ми багато захотіли грошей, і нас відправили в суди. Ми в судах доказували, що ми теж хочемо жити. От. До речі, за рішенням судів вони перестали виплачувати. І ми залишилися сам з собою, так? Тому що якщо іншим категоріям населення хоча б робили індексацію за 2000 по 2000 році, нам 2006, ніхто його не переглядав, ніхто ніяк нічого не переглядав. І всі, як сказав Володимир Анатолійович, кожен рік статті по зменшенню на оздоровлення, на лікування чорнобильцям, кожен раз менше і менше було. Ще недавно, я говорив тут в цій студії, що в місті Хмельницькому ми отримували по 4 гривні в місяць на чорнобильця на ліки. Це смішно, як це може? Якщо інвалід першої групи сьогодні, ця людина потребує сторонньої допомоги, отримує 2,5-3 тисячі пенсії, то я собі не уявляю, як це можна прожити. І сьогодні говорити про якісь заоблачені, щоб нас всім прирівняти, почекайте, ми, я не кажу, що ми герої, але ми захистили всіх останніх, які ми сьогодні живемо тут на білому світі, так? Ми туди не просилися, ми ліквідували те, що нам держава нас послала. Ми втратили своє здоров'я раді всіх нас. То давайте, він каже, що всіх прирівняти, всіх під одну марку. Та не можна так всіх міняти. Іначе сьогодні в АТО ніхто не поїде, щоб порівняти. І в Чорнобиль, не дай Бог, таке трапиться, ніхто нікуди не поїде. Як щось рівняти? Люди, які пішли, не шкодуючи свого здоров'я, життя, пішли рятувати, і їх сьогодні прирівняти до всіх останніх, це категорично неправильно. Хай Берева там посидів трошки, не тепер вже зараз, коли поставили цей об'єкт укриття. Треба було в 86-му році, я не знаю, де він був. Разом зі мною треба було бути там. Коли мене вже за станом здоров'я звітом відправили, кстати, комісували. Хай би був зі мною, подивився, як там працювати. І тоді він би знав, в яких умовах ми працювали і що ми заслужили. А то, що він так говорить, це крім негатива від нас, чорнобильців, нічого не викликає. І такої влади ми не можемо цю владу сприймати як нормальну владу, яка захищає якісь інтереси люди. Ми бачимо, особливо останні декларації ми побачили, електронні. Які розриви, якщо судді отримують по 300 тисяч, а ліквідатор отримує 1500, то де є справедливість? Дякую. Він сьогодні про це говорить. Дякую, Володимир Федорович. Я вибачаю, що я дуже емоційно говорю, тому що вони не витримують ніякої критики. Дякую за ваші емоції. Сьогодні такий день, коли ми згадуємо. Це просто біль душі. Якщо раніше путівку міг отримати чорнобильець другої категорії, в цьому році вже все, нема. Вже звузили кількість баз. Оздоровлення, лікування, все, тільки перша категорія. Це знущання просто. Будемо мати надію, що у світлому майбутньому ми вирішимо ці проблеми. Да, надія вмирає останньою. Будемо жити тим, що впереді нас чекає здорове майбутнє. Дякую, низький уклін вам за вашу роботу, а нашим телеглядачам миру, злагоди і здоров'я у ваших родинах. Дякую, що були з нами. На все добре.